Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Пожежа на 12-му поверсі. Вогнеборці врятували 5 людей та 9 евакуювали. У полоні авто. Рятувальники звільняли водія при ДТП. Жити безпечно. Для юних сумчан провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Про це та інше докладніше. У Сумах, приборкуючи пожежу в житловій 14-поверхівці, вогнеборці вкотре стикнулися з багаторічною проблемою у забезпеченні протипожежного захисту обласного центру, відсутністю спеціальної техніки для гасіння пожеж та проведення рятувальних робіт у будинках підвищеної поверховості. Пожежа сталася на вулиці Харківській. Опівдні вогонь охопив квартиру на 12-му поверсі будинку. На сходових клітинах утворилось сильне задимлення, яке відрізало шлях порятунку мешканцям верхніх поверхів. Я живу на третьому етажі, услышав, одну стекла упали. Потім почувствовав запах, увидів дим, побіжав наверх. З сусідами вибили дверь. Ну, там було дуже багато вогню, ми одразу спустились вниз. На місце пожежі оперативно прибули вогнеборці. Ускладнювала ситуацію відсутність автопідіймача для гасіння пожеж у будинках підвищеної поверховості. Наявна ж автодрабина через конструктивні особливості будівлі змогла дістатись лише 8-го поверху. Щоб забезпечити безперебійну подачу води в осередок горіння, довелось прокладати рукавну лінію на 12-й поверх від пожежних автоцистерн, що знаходились на вулиці. Під час проведення розвідки було встановлено, що однокімнатна квартира на 12-му поверсі повністю охоплена вогнем. Полум'я почало перекидатися на тамбур. З 12-го поверху було врятовано 5 людей, серед них 2 дитини. Окрім того, було евакуйовано ще 9 жителів будинку. Паралельно із порятунком людей проводилась ліквідація пожежі. Постучав у двері пожежник, попросив одягнутися, взяти необхідне і вийти. Взял за руку меня, закрыла я при нем квартиру и вывел меня вниз. Пожарники работали очень хорошо, оперативно. Через сильне задимлення в осередку горіння рятувальники працювали у захисних апаратах. Всього на ліквідацію пожежі довелось залучити 12 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Близько 14-ї години загоряння ліквідували. На місці працювала слідчо-оперативна група. За попередніми висновками фахівців, спричинило пожежу коротке замикання електромережі. На сьогоднішній день в області експлуатується 48 житлових та 3 громадських будинка підвищеної поверховості. А саме в місті Суми 46 житлових та 3 громадських будинки, в містах Шостка та Охтирка по одному житловому будинку. За останніх 5 років на Сумщині в відповідних будинках сталося більше 50 пожеж. Рятування людей та успішне гасіння пожежі можливо лише за використання необхідної спеціальної пожежної техніки, а саме автодрабини, автопідіймача. Вартість одного підіймача на базі автомобілів Scania, Mercedes становить орієнтовно 25 мільйонів гривень. Рік тому, а саме 26 січня 2017 року, протоколом номер 2 чергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішено рекомендувати Сумській міській раді вирішити питання щодо придбання спеціальної пожежної техніки, тобто автодрабини, автопідіймача з висотою підйому більше 45 метрів для проведення евакуації людей з верхніх поверхів будинків підвищеної поверховості. Попри неодноразові звернення до Сумської міської ради, по придбанню даної спеціальної техніки для пожежно-рятувальних підрозділів міста Суми позитивного рішення по придбанню не прийнято. На щастя, із людей цього разу ніхто не постраждав. Проте у 2015 році через подібну пожежу, яка трапилась у 14-поверхівці на вулиці Гарасима Кондратєва, 2 людей загинули, 5 мешканців будинку постраждали. Чергова пожежа за кілька днів знову сталася в обласному центрі. Під час її приборкання з димової пастки вогнеборці евакуювали 8 людей.
Пожежа виникла у 9-поверховому житловому будинку на вулиці Петропавлівській. Загорілась електрощитова на останньому поверсі будівлі, утворилось сильне задимлення. Працювати довелося в апаратах для захисту органів дихання. Одночасно з гасінням пожежі було організовано евакуацію 8 мешканців будинку із небезпечної зони. Медична допомога нікому не знадобилась. Пожалуйста, без всякой паники, на выход. Возьмите полотенце на голову, в охапку то, что не помещается, служащий помог вынести кошку в контейнере. Гуськом, держась друг за друга, было все нам сказано внятно, потому что мы в полоумном состоянии пребывали. И они нас вывели прямо до общего балкона, там, где мы сейчас находимся, все, и попросили спускаться вниз. Вогнеборцям вдалося запобігти перекиданню полум'я на дерев'яну підлогу поверху, загоряння якої могло призвести до стрімкого розповсюдження пожежі на значну площу. Дым был такой, что ничего не было видно, абсолютно. Конечно, мы открыли же двери, это все начало прям такими клубами вваливаться в квартиру. Закрыли быстро. Дом, наверное, 74-го года построен. Проводка старая. Естественно, в квартирах проводка у всех новая, а вот непосредственно по коридорам, ведущая к щитку, да, основная проводка, она старая, и никто ее не менял. И, ну, естественно, это был вопрос времени. То есть рано или поздно это должно было случиться. З припущеннями жителів погоджуються і фахівці. За їх попередніми висновками, саме коротке замикання електромережі могло спричинити пожежу в будинку. Звичайний недопалок забрав життя літнього мешканця Конотопщини. За попередніми висновками фахівців, пожежу, яка сталася у його будинку, спричинила необережність при палінні. У селищі Дубов'язівка загорівся дерев'яний житловий будинок. На гасіння прибули вогнеборці та добровільна пожежна команда місцевого елеватора. Сусіди повідомили, що в будівлі може знаходитись власник. У вщент задимленому приміщенні пожежники знайшли тіло чоловіка. Як було встановлено, загиблим виявився 65-річний господар будинку. За попередніми висновками фахівців, ймовірна причина пожежі – необережність при палінні. У поточному році вогонь забрав життя вже 10 мешканців області. Рятувальники вкотре звертаються до громадян. Будьте відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки та максимально обережними у поводженні з вогнем. При виявленні ознак пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Необережність при палінні ледь не коштувала життя і 52-річному жителю села Над'ярне Сумського району. Та завдяки пильності його односельчан і оперативності миколаївських вогнеборців життя чоловіка було врятовано. Складність була в чому, що багато було диму. Не видно нічого. Згадує події того дня Володимир Іванов, працівник Миколаївської місцевої пожежної команди, який разом із напарником Василем Черновим першими прибули на гасіння у село Над'ярне. Горіла будівля. Ми виїхали негайно. По приїзду будинок сам зачинений. Із середини нам прийшлось з напарником вибити вікно. На допомогу виїхали рятувальники із Сум, оснащені захисними апаратами для проведення робіт у задимленій зоні. Про те, щоб потрапити до місця пожежі, їм довелось здолати близько 25 кілометрів. Дорога була кожна хвилина, і сільські вогнеборці ризикнули. Не маючи на озброєнні спеціального спорядження, вони увійшли в будівлю, вщент заповнену димом. Ми поступово з напарником почали перевіряти кожну кімнату. В одній кімнаті знайшли, на підлозі лежав сам мешканець будівлі цієї. Знайшли, ми його винесли, подали через вікно, там люди прийняли. Вже він був майже непритомний, ну ще ознаки життя подав. Ну, відкачали все, визвали швидку допомогу. І так чоловік уцілів. Днями до миколаївських вогнеборців завітали професійні рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб подякувати за порятунок людського життя. Ви самі розумієте, що таке з міста доїхати. А техніка наша з міста виїжджає і 40, і 50 кілометрів. Ну, той випадок, який був тут, засвідчує, що гасіння пожежі, рятування успішно можливе тільки на початкових стадіях. Бо поки машина з міста доїде, аби не ваші бійці, або не їхня відвага, то могло б на одного жителя району бути менше. Це безпека наших людей, безпека нашої території. Дякую. І хлопці практично як добровольці стоять у нас сьогодні на захисті наших
нашої території від пожежі. Це не перший поступ. Це їхня робота, але вони тут на нашій території завжди перші. Нехай вони не воєнізована охорона, але вони перші, вони подали воду, вони попередили. І тому вся їм багато виїздів вже зроблено. Та допомагають постійно нашим підрозділам, постійна допомога. Цей випадок вкотре підтвердив, що Миколаївська пожежна команда є справді боєздатним сільським протипожежним формуванням, здатним захистити від пожеж територію Миколаївської громади. А це 20 населених пунктів та більше 3700 людей. По правді кажучи, фінансування дуже не наскільки велике, щоб ми їх отримали. Хоча, що просять ремонти, які, будь ласка, закладаємо, трошки пригодилися. Будемо шукати в цьому році додаткові кошти. Машина в нас то непогана, але вже не відповідає нормативам цього часу. Те, що я бачив, які стоять у пожежних центрах. Головне, щоб машина на ходу була і воду змогла подати. Понятно, що. Підтримують, хлопці, своїми силами практично перебирають. Практично все своїми руками. Велика підтримка громади. Одразу дві пожежі легковиків сталися в обласному центрі. За попередніми висновками фахівців, в обох випадках спричинило загорання коротке замикання електромережі авто. Вранці загорівся Volkswagen Passat. Дим, що виходив з гаража, де знаходилось авто, побачила мешканка багатоквартирного будинку, у дворі якого знаходилась споруда. Через сильне задимлення працювати довелось в апаратах для захисту органів дихання. Вогнеборцям вдалося відкотити легковик на вулицю, що дало змогу запобігти перекиданню полум'я на гараж. Силами двох відділень загоряння приборкали. Інша пожежа сталася на території гаражного кооперативу по вулиці Рубіжній. Загорівся «Жигуль» 8-ї моделі. Власник самотужки викотив авто з гаража і намагався загасити полум'я вогнегасником. Але потрібного результату це не дало. З моторного відсіку загоряння перекинулось на салон легковика. Пожежу повністю ліквідували вогнеборці, які прибули на місце виклику. Для попередження таких випадків водіям необхідно слідкувати за станом автомобілів та вчасно проводити їх технічне обслуговування. У Сумському районі рятувальники звільнили з металевої пастки водія, якого внаслідок дорожньо-транспортної пригоди затисла у понівеченому авто. Аварія сталася вранці поблизу селища Степанівки. На трасі Суми-Конотоп зіткнулись Audi A1 та рейсовий автобус ПАЗ, що рухався з Новосуханівки в обласний центр. Раптом мені назустріч смугу. Виїхав автомобіль. Це 3 секунди їхав, я потормозав у бік, а він мене вже. Та і все. Дітей не було, в основному на базар люди їхали. І на роботу там пару чоловік їздили. Десь 12-13 чоловік. Із пасажирів автобуса ніхто не постраждав, проте допомоги потребував водій легковика, якого затисло деформованими конструкціями. На місце ДТП прибули сумські рятувальники, які за допомогою спецобладнання звільнили чоловіка з понівеченого авто і передали медпрацівникам. Постраждалого терміново доправили до лікарні. За попередньою інформацією, сьогодні близько 7 години ранку водій автомобіля Audi, рухаючись в напрямку з міста Суми в СМТ Степанівка, з невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автобусом ПАЗ. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції, яка з'ясовувала причини та обставини дорожньо-транспортної події. Чергова небезпечна знахідка. У Охтирці місцевий житель натрапив поблизу житлового будинку на предмет, схожий на боєприпас. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій ідентифікували знахідку як крупнокаліберний артснаряд. З початку року на Сумщині піротехніки вже знищили 20 застарілих боєприпасів. Це свідчить про те, що на вибухонебезпечні предмети можна натрапити навіть взимку. Тому громадяни повинні пам'ятати, що боєприпасів або схожих на них знахідок не можна навіть торкатись та у жодному разі не користуватись поблизу засобами зв'язку, адже це може спровокувати вибух. Необхідно запам'ятати місце знахідки та негайно повідомити про неї до місцевих органів влади або безпосередньо до служби порятунку 101. Лід на водоймах, як часто він буває підступним, а під час нестійких погодних умов перебувати на ньому взагалі небезпечно. Отже, щоб не стати жертвою крижаної полонки, необхідно дотримуватись вимог безпеки. Слід пам'ятати, що міцна крига утворюється лише за умов тривалої морозної погоди.
Найбільш небезпечний лід під час різких перепадів температур та відлих. Окрім цього, у різних місцях водойм товщина його може бути різною. Якщо на льду знаходиться сніг, і тим більше не розтаявший, під ним, як під шубою, образовуються невидимі коварні западні, ці ловушки промоїні. Тому, якщо рухатися по льодовій поверхності, видя скоплення снігу масове, краще його обходити стороною. При перебуванні на водоймі треба мати при собі міцну мотузку, ніж або два великих цвяхи. Рятувальники також радять змайструвати нескладне приладдя, що допоможе вам самотужки вибратись на лід в екстремальній ситуації. Якщо ж ви опинились у воді навіть без жодного допоміжного засобу при собі, головне не панікувати. Не треба втрачати самообладання, діяти в цих ситуаціях доволі таки хладнокровно. По той простій причині, тому що якщо будеш як можна швидше дергатися, звісно, сили будуть покидать человека. Поэтому смотреть, пробовать, где более толстый лед и пытаться на него выйти. Закидывать руки, локтевые части на поверхность льдины и пытаться на спину, помогая ногами, выползать. И, естественно, откатываться в сторону. Також необхідно знати основні способи рятування, щоб допомогти іншим людям, що провалились під лід. До ополонки треба не підходити, а лише підповзати. Щоб витягти постраждалого, можна скористатись будь-якими підручними предметами. Используют для этого шарфы, те же самые куртки, всевозможные накидки. Связывать это все в единую цепь, подавать человеку и с помощью них пытаться его вытащить. Щоб ці знання не довелось застосовувати на практиці, слід пам'ятати, що безпечний лід товщиною не менше 7 см для однієї людини та 15 см для групи осіб. У періоди ж відлих та нестійких погодних умов треба взагалі утримуватись від виходів на кригу, яка стає вкрай небезпечною. Щоб запобігти загибелі та травмуванню людей на водоймах взимку і нагадати громадянам про дотримання основних вимог безпеки, працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять масово роз'яснювальну роботу на території області. Днями рятувальники відвідали найбільші водойми у містах Шостка, Ромни, Глухів, Конотоп та селище Недригайлів, де найчастіше перебувають любителі зимової риболовлі. Громадян ознайомили з ситуацією, яка склалась в державі та в області, із нещасними випадками на водних об'єктах. Так, з початку року на Сумщині вже потонуло 5 людей. Рибалкам розповіли, що під час перебування на водоймах слід особливо стерегтись місць, вкритих товстим шаром снігу, де крига значно тонша. А під час підлідної риболовлі треба дотримуватись основних вимог безпеки – не пробивати поблизу багато лунок та не скупчуватись в одному місці групою осіб. Фахівці служби порятунку дізнались у присутніх, які засоби порятунку вони мають, щоб допомогти собі та іншим у випадку виникнення екстремальної ситуації. Після цього рибалок ознайомились з прийомами, за допомогою яких можна врятувати людину, яка провалилась на кризі. Рятувальники сподіваються, що люди зроблять висновки з проведених бесід та проявлятимуть більшу відповідальність у дотриманні вимог безпеки під час перебування на водоймах взимку. Юні сумчани навчались правилам безпеки. Рятувальники разом з активістами руху «Школа безпеки» та волонтерами провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Учасниками акції стали вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей області та Сумського дитячого будинку імені Супруна. Серед них як трирічні малюки, так і 17-річні випускники закладів. Тому організатори намагались підготувати насичену програму, яка б зацікавила і найменших, і вже дорослих глядачів. У нашому закладі перебувають дітки, які саме потрапили в складні життєві ситуації, і з цих причин вони знаходяться у нас. На сьогодні заклад налічує 50 дітей віком від 3 до 18 років. І сьогодні у нас відбувся такий захід з пожежної безпеки. Завітали до нас працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області, навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в Сумській області. Також приїхали до нас студенти-волонтери медичного інституту СУМДУ і активно виступала гід-бригада ЗОШ номер 23. Захід був дуже змістовний, цікавий, практичний для дітей. Це дуже добре. Мало багато таких практичних
навичок, які вони здобули у ході заняття. Досить цікавим у волонтерстві є те, що ми можемо допомогти діткам навчитися, можливо, рятуванню життя, можливо, реанімації і поведінки у надзвичайних ситуаціях. Саме тому школа безпеки і відвідує такі заходи і займається процвітницькою роботою. Я займаюся цим волонтерством, по-перше, те, що це корисно, те, що це цікаво. По-друге, те, що мені подобається навчати і навчатися. Тут я багато чому навчаюся і можу це продемонструвати і іншим. Розпочалась акція музичної вистави, яку для товаришів та гостей підготували самі вихованці реабілітаційного центру. У ній казкові герої навчали присутніх правилам безпеки. Ми пожежники з Рущини будемо допомагати. Свій чудовий рід пожежі будемо ми рятувати. Рятувальники розповіли дітям, як треба поводитись при пожежі. Окремо фахівці зупинились на поведінці при виявленні вибухонебезпечних предметів, оскільки такі випадки можуть трапитись будь-якої пори і з ким завгодно. Якщо знайду вибухівку, не треба її чіпати, а зразу дзвонити 102. Продовжилась акція виступом учасниць дружини юних пожежних 23-ї сумської школи, у якому запальним танком та піснями дівчата агітували присутніх до безпечного способу життя. Ми почали займатися в школі безпечності. Також ми їздили на різні тренінги в різні міста, посещали Київ, там, де ми теж розказували о своєму направленні. Сьогодні ми приїхали сюди, тому що нам дуже подобається передавати свій досвід далі, особливо маленьким діткам. Працівники навчально-методичного центру разом з дітьми відпрацювали допомогу постраждалим на зимових водоймах та продемонстрували, за допомогою яких методів можна врятувати людину, що провалилась під кригу. Раніше я не знав, що з декількох людей можна зробити ланцюг з людей і цим врятувати людину, яка пішла під лід. Неабиякий захват у дітлахів викликали практичні заняття, які для юних учасників акції влаштували активісти громадського руху «Школа безпеки». Вихованців поділили на 4 групи та дали можливість відчути себе справжніми рятувальниками. Адже вони могли приміряти бойовий одяг вогнеборців, скористатись їхнім спорядженням. Я вважаю, рятувальники – це в першу чергу ті люди, незалежно це поліція, лікарі чи пожежники – це все рятувальники. Це люди, які рятують в деяких випадках навіть життя інших людей. Для мене це досить таки цікава професія. Поліція нас охороняє, охороняє наш спокій, лікарі нас лікують, а служба порятунку рятує нас із різних ситуацій. Студенти медичного інституту Сумського державного університету продемонстрували дітям на спеціальному манекені реанімаційні заходи. Показали, як проводиться евакуація постраждалого із понівеченого в ДТП авто та прийоми надання необхідної медичної допомоги. Юні учасники акції завзято виконували всі навчальні вправи. Були проведені мероприятия, на яких ми показали основи спасіння і реанімації людей в надзвичайних ситуаціях, щоб діти знали, що робити в таких надзвичайних ситуаціях і не терялись, ведь це кому-то, може, в будущем спасе життя. Як врятувати людину, якщо вона спритомніла і якщо немає пульсу. Мені запам'ятала, що треба 30 разів робити масаж серця, а два дихати, робити воздушне дихання. Побачив і навчився, як можна людину дістати із машини, не пошкодивши її. Для мене це вкрай корисно, тому що в житті бувають різні ситуації. У нас бувають дітки, які взагалі проживали на вулиці і не знали власної домівки. І саме такі навички, такі ситуації, які сьогодні розглядалися у ході заняття, будуть їм дуже необхідні і дуже значущі для того, щоб зберегти їхнє життя. За словами організаторів, такі заняття корисні для дітей, оскільки у будь-якому місці може статись пожежа або інша надзвичайна подія.
Тому кожна людина повинна знати елементарні правила безпечної поведінки для того, щоб зберегти своє життя і вміти допомогти іншим. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.